липні українці отримають рахунки за електроенергію, сформовані за новими тарифами. Нагадаємо, кіловат-година з цього місяця подорожчала на 96 копійок. Невдовзі підвищаться і ціни на водопостачання і водовідведення. Рішення про це ухвалила Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. За оцінками регулятора, щомісячні видатки родини на воду зростуть приблизно на 60 гривень. А от вартість газу для населення залишається незмінною. Урядовий мораторій на підвищення тарифу продовжує діяти. Натомість слід очікувати певного подорожчання бензину, дизелю, автогазу через скасування пільгових акцизів на пальне вже буквально з наступного дня. А от наскільки залежить від цінової політики мереж АЗС? Сергій Лабазюк, член аграрного комітету Верховної Ради України, зараз разом з нами. Пане Сергію, вітаємо. А от на фоні всіх цих здорожчань, наскільки аграріям складно готуватися до збору врожаю і до наступної посівної? І чи можемо ми прогнозувати через такі зростання в інших галузях, зростання вартості продуктів харчування? Вітаю. Так, насправді здорожчання паливно-мастильних матеріалів однозначно буде. Ми бачимо, що повертаються сьогодні ті пільги, які були зроблені на початку бойових дій. Ми розуміємо, що це вплине негативно на собівартість продукції в Україні однозначно. Але чи це вплине прямо на вартість, давайте скажемо відверто, та які в першу чергу буде ринок диктувати умови, які будуть ціни продуктів першої необхідності і в цілому ціни на ринку України. Але для аграрного сектору, коли саме зараз розпочинаються жнива, а потім і посівна, це, звичайно, негативно буде впливати. Єдине, що тут варто сразу сказати, що, в принципі, рано чи пізно будь-яка пільга, вона мусить бути скасована, ну, а тим більше в наших реаліях сьогодні з дохідною частиною нашого бюджету. Тому чи аграрії готувалися, завчасно було анонсовано. Наскільки я розумію, останні 2-3 місяці активно закуповувалися паливно-мастильні матеріали для того, щоб могти провести посівну жнива, а потім і посівну роботу. Тому сьогодні важливо, щоб не було ніяких, скажімо так, штучно створених проблем для трейдерів, які будуть завозити паливно-мастильні матеріали. Головне, щоб їх було в повному обсягу вистачало. Ну і, звичайно, регулятор має можливість впливати, контролювати адекватну націнку на мережах наших автозаправочних станцій. Пане Сергію, от деякі водії, вони сьогодні поспішають заправитися, тому що буквально завтра очікують здорожчання. А скажіть, будь ласка, в аграрному секторі йдеться про великі обсяги. Ви кажете, намагалися запастися. Хіба реально це зробити? І в яких об'ємах аграрії можуть це тримати? Тобто, чи у них є цистерни для цього? Тобто йдеться ж безпосередньо про щоденну роботу. Насправді непроста задача, але аграрії наші показали себе і на початку війни, і весь цей період, що вони вміють пристосовуватися до складних ситуацій. І аграрному сектору сьогодні паливно-мастильні матеріали – це одне з ключових потреб, як і під виконання технологічних задач, так і під логістичні задачі під вивезення нашої продукції. Тому дійсно заготавлювалися в межах можливості фінансової. І в кожного, я думаю, що на відсотків 20-30 від потреби на жнива є можливість запастися. Тут потрібно наголосити, що не так важливо технічна фізична можливість забезпечити, як важлива була можливість в тому числі і на законодавчому рівні, тому що, в принципі, мають бути сертифіковані ємкостя, куди зливаються паливно-мастильні матеріали. Ну і, як я вже говорив, наголошу, це оборотка, живі гроші, яких не вистачало. Тому, звичайно, проблема є, але я би не хотів сьогодні на цьому акцентувати надто увагу, що це номер один буде проблема, і аграрії з цим не справилися. Аграрії більше сьогодні не справляються з реалізацією своєї продукції через блокаду моря, через проблеми на сухопутніх шляхах, кордонах. Нас важливо мати можливість реалізувати продукцію, засіяти, виростити. Ми, як я вже говорив, сьогодні ще раз підкреслюємо, що аграрії вміють в складних умовах все рівно виконати свою технологічну складову. Тому здорожчання було очікуване через повернення податків, але до цього як і трейдера, так і безпосередньо аграрний сектор, я вважаю, підготувався. Щоб не наганяти паніку, що хтось завтра не зможе зібрати свій врожай, або це надзвичайно складно вплине завтра і піде здорожчання продуктів, я би цього не говорив. І особливо я не бачу причин, чому таке має статися.
Так, пане Сергію, а в цілому держава як може підтримати у даній ситуації аграрії і не і в такий складний період, не тільки через дорожчання, скажімо, паливно-мастильних препаратів? Ну, дивіться, насправді сьогодні декілька ключових задач, які є і в Кабінеті міністрів, в тому числі в цілому в уряду, в народних депутатів, це створити можливості для реалізації сільськогосподарської продукції для наших аграріїв. Ну і, звичайно, підтримка фінансовим ресурсом – це через дешевлення кредитів, програму 5-7-9, яка успішно себе зарекомендувала. Ми на цьому тижні прийняли закон 80-25 в першому читанні. Я думаю, що ми швидко допрацюємо, приймемо в цілому. Це законопроект, який, в принципі, дає підґрунтя і можливість, як і в межах України, так і з нашими партнерами, посприяти налагодженню сухопутніх шляхів по реалізації нашої продукції. А саме, це будівництво перевалочних пунктів, це будівництво нових пунктів переходу нашої сільськогосподарської продукції, логістики, зберігання і в якійсь мірі переробки або доробки. З залученням як і грантових грошей наших партнерів, так і з використанням внутрішніх ресурсів. Ми розуміємо, що в той період, коли в нас є колосальна проблема і вона поки що не вирішується, це постійні маніпуляції, блокада ворогами нашими Росією Чорного моря, нам потрібно мати можливість реалізації альтернативними каналами нашої української агропродукції. Ну і з врахуванням в тому числі останніх подій, де в тому є якась і сьогодні заборона в окремі європейські країни експортувати українську продукцію, але є інші країни, які потребують нашу продукцію, за допомогою спільної програми з ООН, яка також чітко виписана в нашій законодавчій ініціативі, ми створюємо цей сухопутній шлях транзиту, для того, щоб доставити до країн, яким необхідно буде наша продукція, і мати можливість реалізувати. В свою чергу, це дасть можливість отримати виручку, гроші, за які, знову ж таки, і агросектор в цілому зможе проводити технологічну свою роботу всю, так і, в принципі, держава отримає надходження в бюджет. Тому от якогось такого характеру ініціативи, залучення грошей, здешевлення кредитних ресурсів, надання можливість реалізувати агропродукцію. Пане Сергію, от якраз про одну з ініціатив я хочу запитати, яка обговорювалася в Лондоні на конференції з відновлення України, але ви якраз майже про це сказали. Африканський континент потребує нашого зерна, і от якраз Україна підписала в Лондоні меморандум про те, що ми будемо долучатися до будівництва величезного елеватора в Нігерії. Тобто, це нам грає в даному випадку на руку, але у нас такі шалені витрати зараз, подолання наслідків цієї війни. Чи все одно ми маємо брати участь у подібних міжнародних проєктах? Я не знаю, скільки коштує будівництво елеватора. Між тим, це, зокрема, я правильно розумію, і наш обов'язок? Давайте скажу так, це я би не назвав обов'язком, я би назвав, що в нас є два фронта в Україні. В нас є фронт повноцінний на лінії фронту, військовий, і в нас є фронт все ж таки економічний, і ми його не повинні втрачати. Ми, на жаль, втратили якісь ринки традиційні для нас. Ми повинні сьогодні отримати нові ринки реалізації. Адже ми знаємо цю статистику, що 10 людей на виробництві забезпечує одного військового. І для того, щоб перемогти на лінії фронту, а ми точно переможемо, нам потрібно підтримати економіку. І якщо сьогодні один з каналів збуту – це африканський континент, який традиційно брав багато нашої сільськогосподарської продукції і буде далі її купувати, то нам потрібно нові логістичні шляхи, в тому числі перевалочні пункти. І це, наголошую, це не один елеватор насправді, це серія елеваторів. Це великі масштабні перевалочні пункти, де будуть перевантажуватися менш вантажні кораблі на більші кораблі, які будуть йти і до Китаю, і до інших регіонів. Тому, звичайно, що Україна може прийняти і має прийняти участь в таких проєктах. І ми одні з тих, хто зацікавлені. Але ми ж знаємо, що тут важлива функція є ООН. Тут є важлива функція сьогодні наших партнерів, як і американців, так і європейців. І скажу більше, добре, що ми сьогодні бачимо, що і ті, хто в принципі деколи нейтральну позицію якусь або не надто чітку для нас позицію займають щодо нашого агресора Росії, це лідери африканських країн, вони приїхали в Україну, коли говорили про якусь форму завершення війни, вони наголошували щоразу своє прагматичне, це українське продовольство на території їхніх країн, для їхнього користування. А тут у нас спільний інтерес. Тому, звичайно, що ми маємо сьогодні це правильно, раціонально використати. І угода правильно підписана. Тепер ми маємо зробити все, щоб вона швидше була запущена в дію, і щоб вже аграрний сектор України мав змогу скористатися
цими додатковими каналами реалізації, додатковими логістичними цепочками не колись там, а якомога швидше, бо це в свою чергу вплине на наступні наші посівні програми, ну а відповідно і на робочі місця і так далі. Тобто це цепочка і комплекс нерозривний. І ми згаювати час не можемо. І коли говоримо, як використати той недостатній об'єм ресурсу фінансів, який в нас є, ми маємо його раціонально розподілити з пріоритетом, звичайно, для військових цілей, але не забуватися, що економіку України потрібно також підтримати. А агросектор – це сьогодні ключовий локомотив нашої економіки. Пане Сергію, вам дякуємо. Пане Сергію, вам дякуємо. Сергій Лабазюк, з вами завжди цікаво говорити. Член аграрного комітету Верховної Ради України був з нами на зв'язку.